что раблю, блин, что я не отказываю месцами. Ну вот сейчас я просто чисто для вас зроблю эксклюзив стрим по ночному Еревану до площади Европы и музычных фонтанов. А насамрэч я весь час сейчас бегаю, 10 штосьці раблю. І, ну, блін, треба сімку набити, все, треба ж знайти, де можна жрачку нормальную купляти. Питання, насамрэч, дофіга. Ну, все, поехали. Теперь переключаюсь. Поехали на Ереван. Ну, машинами все заставлено. Як, блин, и в Батуми. Ось мог стрим і скончиться. Але не скончився. Вот тут стоит некий помник. На жаль, не хапає якості камеры на планшете. А про то, чтобы здымать який-нибудь телефон для стримов набыть, я не задумывался по щирости навык. Ладно, поехали далее. О, глядите, як цивілізовано зроблено для тих, кому треба на колясці або ровер з'їхати. Ой, як люди пішли. Зусім не Батумі. Батумі хороший город, але ось гэтага нескладана можна було б зробити. Прикол, а я пошел не зусім туди. Ладно, переходим дорогу. Неправильно. Ось такі лавки по всему городу. Можно просто сесть и посидеть. А гэта нікому ничего не нагадывает. Так что, коли что, по хінкалях я тут не засумую. Яны і тут є. Не тільки в Батумі. Вот так само цивілізований з'їзд. От зараз наближаємося до площі Республіки. В таких місцях бувають тут крами нередко.
А ось там парк. Так само маленький помник. Здыму коли-небудь в нормальный час. Вот такие кафешки, рестораны там. Тут звичайно. Так, почекайте, мені треба підтягнути штани. А то чомусь вони спадають. Максимум починає худіти. Бігаючи по жаре. Хоп, хоп, хоп. Опа. Ну що, камера така, пробачте, як є. Але я думаю, щось бачно. Здимаю чисто з рук, тому що мой стабілізатор так само застався в Батумі. Електронний стабілізатор. Але мінус його приступка, на якій вельми легко розтягнутися. Гэта прочитаю, подойду, скажу, что. Прочитайте сами. Зараз вийду на лівий ракурс, щоб були одночасово бачні всі фонтани. На наступну мелодію.
Зараз придумаю, де стати вишей, щоб було всім все бачно на наступну пісню. Вон є місце, як я бачу. Ну ось, тепер покажу далей. А, бляха! Оп! Ледь не побився. Прикольно було б. Пройду по кругу площі зараз. І назад. А мог би бути епічний польот. Але навыки неколи отриманные заняття УШУ нікуди, блін, не поделись. Ну, докладнее, не поделись не до конца. Ну, а тут хтось виконує свою музику. Не ведаю, чи чуєте. Єреван пригожий по-своєму. Це зовсім не такий город, як Батумі, на знешній вигляд.
Ось такий фонтан. Прям сюди стікає. Це б треба показати днем. А ось там дзвонить годинник в цей ж момент. Не ведаю, чи чуєте. На жаль, бачу, що планшет не передав реальной пригожости вот сейчас, что было под самый конец. И вот я мог бы такое, как вернулся и меня пустили здымать у Батуми. Ну что ж, на жаль, придется показать Ереван. Хотя, чему на жаль? Ведаєте, так, от для батумців скажу розницю поміж тим, як усприймають і к нам відносяться батумці, картвели і армяне. Що питали в основному батумці? Чи подобається їх город? Чи добре себе тут відчуваєш? І як довго вже тут? Що питають армяне? Армяне питають,
Навіть вони не питають, вони кажуть, ну ти ж розумієш, що ти сюди приїхав надовго. Я не уявляю, що ти можеш захотіти відсюди з'їхати, коли тобі прийшлось сюди попасти. Зовсім інші відносини. Їм треба люди, які можуть щось робити. Хоча картвелів я люблю, щиро кажучи. Але армян тепер так само. Ні, я туди не ризикну. А вон і місяць зайшов. Я думаю, ходить. Во-первых, это совсем без слов. Сумму я побыстрее. Сумму я потеряю другой дороги. Я не просто съехал. Кто глядел? Даже мама говорит, я же не просто съехал.
військовослужбовцем, ён будзе атрымоўваць максімум праблем, якія я смогу ему зрабіць. Всего хорошего. Кто глядел, ставьте подавайки, лайки, подписывайтесь. Ну, а аппарат у меня такие, какие я, лепший снять покуль не мог.